11 листопада щорічно в місті Мукачево відзначає День свого покровителя – Святого Мартина. Вулицями міста проходяться школярі з ліхтариками, які вони виготовили власноруч. Цьогоріч вражали фаєр-шоу та святковою атмосферою. Єпископ Мартин або святий Мартин Турський жив у 6 столітті на території Галії. Він є покровителем Мукачева. Святий Мартин – це покровитель Мукачева, і сьогодні буде його свято. І будуть виливати вино на землю. Свято дуже цікаве, про святого Мартина знає небагато. Ми пару років живемо тільки у Мукачеві. Ну, дуже цікаві ваші традиції, дуже цікаве це свято, дуже цікаве вино. Святий Мартин – це покровитель міста Мукачева. Він був священником. Ходи в місто. Звичайно, ми кожен рік приходимо на це свято, приходимо з дітками, от готуємося, маємо ліхтарики, їм подобається, і я думаю, що всім мешканцям нашого міста приємно, що проводиться таке свято в місті, і вони, звичайно, беруть участь. Я знаю, що він дав бідному чоловіку плащ, одрізав свій плащ і віддав його. Да, нам дуже подобається свято, але ми знаємо про нього небагато, тому що ми перший раз. Одним із символів Дня Святого Мартина є ліхтарики. Щороку урочисту ходу з сотнями вогників можна спостерігати і на вулицях міста. Також доброю традицією є відкриття першої бочки цьогорічного вина. Це є символом того, аби урожай був рясним, а закарпатського вина було багато. Андрій Вікторович. Окропить вже головну площу і давай. Опісля мукачевці та гості міста мали змогу скуштувати п'янкого напою. Одного з цією будівлею, бачимо, навіть з минулого люди до нас прийшли, аби скуштувати такого вина. Родзинкою вечора стало запальне фаєр-шоу. Дівчата виконали танець з вогнем під середньовічну мелодію, що поринуло всіх в автентичну атмосферу. Святкування Дня Святого Мартина вже кілька років є традиційним заходом, а вулиці міста в цей вечір повняться веселою атмосферою та радістю, демонструючи цим справжній дух міста над Латорицею.